Я закінчила університет, Київський національний університет технологій та дизайну, ну, дизайни одягу я. Хотілося б підняти таку проблему у Хмельницькому, щоб запровадити якусь лінію, якісь модні покази. Так, розробити якусь цікаву програму, щоб молоді і талановиті дизайнери могли організовувати свої покази, так як це місто на економічному рівні, ну, розвивається в даний момент, і з кожним роком зростають, ну, і показники гарні, і все. І хотілося б більше, щоб давали шанс молоді, якби, пробиватися в, ну, в світ. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.